Десятки людей прийшли відзначити День Соборності України і тим самим показати свою громадянську позицію. Уже традиційно несуть 100-метровий стяг історичним центром Ужгорода. І вже за мить живий ланцюг об'єднує два береги річки Уж, а відтак і всю Україну. Намагаємося по всій Україні, майже в кожному місці, організовувати ланцюги єднання в синхронно в один час, аби ментально об'єднати всю Україну в одне єдине, в один єдиний ланцюг від ЧОПа аж по Луганськ. Тобто мається на увазі вся Україна єдина, спільна, неподільна. І кожен, хто прийшов на відзначення свята, впевнений, що попри війну на Сході Україна соборна і неподільна. Сьогодні люди святкують. Без примусу прийшли на святкування, ми несли прапор, привіталися з людьми. Я вважаю, що Україна соборна має бути неділима, єдина. А те, що робиться, це трагедія. Це трагедія, ми знаємо з історії, чому так сталося. Але я думаю, що воно скоро закінчиться. Надіюся. Соборна. Соборна, але все залежить від нас. Як ми до цього відносимося? Всіх хочу привітати з святом і побажати Україні процвітання, незалежності і всього хорошого. Перше в історії Закарпаття на Латірському перевалі було розгорнуто 100-метровий національний український прапор. Це було зроблено патріотами Закарпатської, Львівської і Запорізької області. Ми вирішили таким чином засвідчити єдність наших українських земель. Тобто Закарпаття, Галичина і Велика Центральна Україна. Під час святкування кожен мав змогу долучитися і до благодійності.